видно. По цьому дому повеселому. А чи дозволите колядувати? Колядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа славити. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. А ми, люди, подорожні, з дороги зблудили. І до тебе, господарю, на поріг ступили. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Вінчуємо вам нині, всі добрі люди, хай Божа поміч завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години Бог вам поможе, біда хай загине, а ви будьте здорові разом з діточками. Хай горя і смутку не буде між вами, худібка і вчивка нехай все ховає, огонь рати тучі нехай вас минає, нехай все зародить жито пшениця і всяка пашниця. Христос все рождає, славімо Його! Ми вже будем, господарю, від вас відходити. І рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в мирі